Російська нафтовидобувна компанія «Роснефть» оголосила про початок переговорів щодо покупки британської частки в консорціумі ТНК «БІПІ». Нині російська та британська сторони мають по 50% компанії. «Роснефть» хоче отримати ту частину, яку має «Брітіш Петролеум», тобто 25%. Таким чином росіяни контролюватимуть 75% нафтовидобувної компанії. За результатами першого кварталу щодня ТНК «БІПІ» видобував понад 2 мільйони барелів нафти. Згідно із заявою одного з акціонерів, «Роснефть» готова віддати 10 мільярдів доларів за частку в компанії. Експерти прогнозують, що від угоди виграє і британська сторона, оскільки у такий спосіб значно просунеться на російський ринок.